Доброго вечора. Сьогодні у нас буде лекція про відомого персонажа часів 16 століття. Мова піде про знамениту Чорну Королеву, як її називають більшість істориків, Катерину Медичі. Звісно, цей жіночий персонаж взагалі в історії Франції відіграє важливу роль поруч з Жанною д'Арк. І до сьогодні більшість істориків і взагалі тих, хто вивчає цей період, один із найскладніших періодів в історії Франції, релігійні війни між католиками і протестантами, все-таки не можуть дати тієї конкретної оцінки, все ж таки, що ж це за жінка, яка таким чином відігравала не останню роль взагалі в ході цих подій. Проте робити такий образ Катерини Медичі як такої чорної королеви, яка таким чином знищувала своїх ворогів, достатньо складно, адже за ходом цього все-таки визначали ті події, які були, скажімо так, визначали характер взагалі тих або інших її вчинків. І ці вчинки якраз йшли на користь самої Франції. Так склалося, що характер Катерини, він склався ще з самого дитинства і тих обставин, які склалися навколо її родини. Як відомо, Катерина була з роду знаменитого флорентійського купецького роду Медічі, які прославили саме місто Флоренція, італійське місто Флоренція, і стало воно таким чином одним із міст взагалі відродження. І слід додати ще один не менш важливий момент, що саме Медічі, вони якраз прославилися взагалі на всю Європу. І Катерина якраз, можна сказати, в цьому плані не є винятком серед знаменитих представників роду Медічі. Народилася вона 13 квітня 1519 року у родині Лоренца II Медічі та герцогині Мадлени Доверні, яка була родичкою французького короля Франциска I. Оскільки цей шлюб був певним чином вигідним для самого короля Франциска I та папи Римського Льва X, який був, до речі, двоюродним дідом новородженої Катерини, все-таки певним чином цей шлюб повинен був принести певну вигоду, перш за все, самій Франції. Проте так склалося, що самій матері Катерини вона недовго прожила, вона через декілька днів померла. А через декілька місяців помер сам Лоренцо Медічі. Справа в тому, що сам Лоренцо таким чином, він з молодих років він мав нездоровий, як кажуть, тягу до жінок, тобто він, у нього було неупорядковане статеве життя. І, звісно, ці статеві хвороби вони не лікувалися у 16 столітті. Тому він помер у віці у 27 років. І довгий час Катерина Медічі жила у близьких родичів по материнській лінії Флоренції, а згодом переїхала до Риму. І вона довгий час залишалася під впливом тих обставин, оскільки Катерина залишалася однією з вірогідних представниць роду Медічі, і постійно якраз серед представників як і Священної Римської імперії, тобто самої Іспанії, які постійно нападали на Самри, все-таки виникало питання, що ж робити з малолітньою принцесою. Варіанти були стосовно вирішення її долі абсолютно різними, і серед них було і постриження в монахині, і відправлення її, як це можна не вважати жорстоким для нашого, що відправлення її в публічний будинок, тобто були різні варіанти. І звісно, зі сторони, як і папи Римського Льва X, і певним чином і по наступників його, доля Катерини була збережена, і вона довгий час виховувалася при папському дворі. Саме вона там отримала гідну освіту, яка відповідала усьому ренесансному стилю. І це таким чином стало одним із найбільш важливих елементів взагалі у представленні Катерини як жінки, яка розуміється на мистецтві ренесансі. І коли виповнилось Катерині 13 років, була доля її остаточно вирішена стосовно того, що вона вийде заміж. Кандидатур було багато, серед них були і герцог Овернський, і також іспанський король, але кандидатур найбільше виграв все-таки французький король Франциск I. І головним кандидатом все-таки став другий син
короля майбутній Генріх ІІ, він ще тоді не вважався наступником престолу. Він був її однолітком, йому на той момент теж виповнилось 13-14 років. І в 1533 році ось відбулося весілля, і врешті-решт Генріх та Катерина, які не бачили до цього ні разу в очі, вони стали чоловіком і дружиною. Звісно, перші роки становлення Катерини при дворі були важкими, оскільки Катерина не могла завагітніти. І окрім цього, ще її втрати, родинні втрати все-таки позначились на тому, що до неї при французькому дворі стали відноситися як до жінки, до молодої дівчини взагалі без будь-якого приданого. І врешті-решт, ще не менш серйозне, як кажуть, заточення, стало то, що Генріх взагалі не мав ніякої, як кажуть, поваги до своєї молодої дружини, а навпаки захоплювався жінкою, яка була двічі старша нього, і стала таким чином його вихователькою. Мова йде про Діану де Пуатьє. Проте, на сторону Катерини та її, взагалі, як кажуть, культурні інтереси, став її свекор Франциск І, який її підтримував, і врешті-решт так сталося, що уже на 10-му році їхнього шлюбу Катерина завагітніла і народила першого сина Франциска, який став згодом відомий під іменем Франциск ІІ. І таким чином це стало ще одним не менш важливим зміцнення самого королівського двору. Упродовж свого шлюбу Генріха та Катерини було народжено 9 дітей. Серед них були найвідоміші майбутній король Карл IX, король Генріх III, герцог Алансонський Франциск, ну і, звісно, знаменита королева Марго. Проте всі, окрім самої Маргарити, були хворими, мали слабке здоров'я, і таким чином вони недовго проживали. Ну, максимально це до 35-40 років, як, наприклад, з майбутнім Генріхом III. Проте ситуація перебування Катерини при самому дворі залишилася такою самою, навіть після того, як Генріх вступив на престол та став Генріхом ІІ. Діана де Пуатьє таким чином стала, можна сказати, неофіційною королевою, проте її повноваження не виходили за рамки вирішення певних матеріальних питань, не більше. Але Катерина поступово, можна сказати, відвоювала свої, як кажуть, королівські обов'язки. І згодом вона стала свого роду королевою матір'ю і, можна сказати, охранителькою сімейних традицій. І водночас з цим Катерина захоплювалася астрологічними науками, ну, відома її зустрічі з Нострадамусом, як я вже згадував в попередній лекції, який напрорік про її трагічну смерть. Про трагічну смерть, вибачте, її чоловіка Генріха ІІ. У 1559 році під час шлюбу їх старшої доньки Маргарити з іспанським королем Філіпом ІІ. І так воно і сталося. Генріха ІІ було поранено під час лицарського поєдинку молодим герцогом де Монморансі, у ході якого сам король Генріх помер. Катерина стала вдовою і водночас регеншою при малолітньому королю Франциску ІІ. Проте так ситуація склалася, що плакучи смерть свого чоловіка, королева вела в моду перебувати в траурі саме у чорному одязі. До цього одягом, який підкреслював траур, був безумовно білий колір. І по більшості портретів Катерини в той час ми бачимо, що вона вже після 1559 року знаходилась у цьому безумовно траурному одязі. І зберігала його майже 30 років, майже до кінця свого життя. Франциск ІІ прокерував недовго. І в 1560 році він помер у віці 16 років від менінгеніта. А тут уже ситуація склалася так, що на авансцену французької політики вийшла німецька родина, німецькомовна, лотаринські герцоги Гізи, які таким чином стали підтримувати католицький рух, адже, як відомо, за часів Генріха ІІ наступ на протестантів посилився, і Катерина, враховуючи те, що була протестантська, як кажуть, підтримка велика, особливо зі сторони принців крові, в тому числі і Жанни д'Альбре, матері Генріха Наварського та дружини Антуана де Бурбона. І, звісно, таким чином
Катерина намагалася знаходити компроміс між цими двома партіями. Особливо це стало помітно після того, як вона стала офіційно королевою регеншею при правлінні 14-річному правлінні Карла IX. І саме в цей час здійснилися перші релігійні війни між католиками і протестантами, і Катерина намагалася таким чином, як можна сказати, фактично правителька Франції, надати протестантам велику кількість прав. І це було таким чином підтверджено під час Амбуазького договору 1564 року. Паралельно з цим Катерина намагалася при дворі здійснити свого роду революцію при дворі, як було здійснено за її свекра Франциска I. Мова йшла про те, щоб таким чином проводилась велика кількість балів та маскарадів. І особливо це стало помітно під час знаменитої подорожі королівської родини по Франції впродовж 1564 по 1566 роки, щоб таким чином підтримати народ і здійснити не менш важливий елемент те, що все-таки військовий конфлікт надалі не буде. Але не сталося так, як гадалося. І ситуація склалася тим, що релігійні війни вони ще посилювали цей конфлікт. Окрім цього, додалося ще й конфлікт з Іспанією, як найбільш католицькою країною Європи. І здійснювалася таким чином третя релігійна війна, яка закінчилася Сен-Жерменським перемир'ям 1570 року, яка підтримала таким чином про права протестантів, а остаточно це закріпилося про майбутній шлюб між принцем крові протестантом Генріхом Наварським та її донькою Маргаритою Валуа. Свадьба, вибачте, весілля століття, яке сталося 18 серпня 1572 року, його пророкували як те, що завершиться ці весільні церемонії кров'ю. Особливо не менш важливу роль у цьому конфлікті також відіграв і протестантський шеф адмірал Гаспар де Коліньї, який підтримував ідею війни з Іспанією. Все-таки Катерині Медічі було невигідно вести цю війну, оскільки це була втрата її впливу. І на четвертий день після весілля, 22 серпня 1572 року, Коліньї було поранено. Не вбито, а саме поранено. Складно сказати, чи це була підготовлена зі сторони Катерини, чи зі сторони Карла IX. Проте версія те, що тут не менш останню роль відіграли герцоги Гізи. Це як помста молодого Генріха за вбивство батька Франсуа, саме де Коліньї, теж не відкидається. А 24 серпня складно сказати, чи це було якби рішення самої Катерини, чи це було, як кажуть, спільне рішення як і короля Карла IX, так і Катерини Медічі і Гізів про проведення так називаємої бійні вбивства протестантів на ніч святого Варфоломія на 24 серпня, от на 1572 року, у ході якої було вбито близько 5000 гугенотів. Приблизна акція сталася у більшості містах Франції. І, звісно, цей конфлікт, здавалось би, поглине саме протестантський рух, але навпаки він його розпалив. І це після цього стало безповоротною точкою взагалі у відношенні до династії Валуа і до Катерини Медічі особисто. Оскільки саме після цього конфлікту, саме до неї більшість істориків і взагалі літераторів стали відноситися здебільшого саме у чорних тонах. У 1574 році, після смерті Карла IX, на престол вступає її син Генріх III, її улюбленець, до речі, і Катерина Медічі, можна сказати, стає також свого роду якби правителькою, оскільки Генріх III здебільшого якби не приймає великої кількості часу у вирішенні державних справах. Проте це вплинуло на те, що у державі самі, можна так сказати, посилювалася як фінансова криза, а також релігійні війни, які здійснювалися кожен рік. Фактично можна сказати про те, що до 1589 року здійснилися ще три релігійні війни. І Катерина бачила сутність самої ситуації в тому, що її роль поступово втрачалася. І, звісно, особливо Генріх III, який вже проявляв себе як і воїн, він намагався підтримувати ідею збереження єдності нації
І також намагався лавірувати між католиками і протестантами. Але так ситуація складалася, що поступова католицька ліга, яка очолював Генріх де Гіс, вона також стала стороною опозиції королю. Не менш важливо те, що Катерині було складно прийняти один момент стосовно наступництва, так як Генріх III не міг не мати вже дітей законних, а смерть молодшого брата Франсуа Алансонського 1584 року забезпечила можливість Генріху Наварському стати після Генріха III королем Франції, звісно, першим із династії Бурбонів. Для Катерини Медичі це свого роду був як ніж горло. І, звісно, не було ніякого виходу стосовно того, щоб таким чином зробити, щоб не допустити цього. Хоча на самого Генріха Наварського здійснювала велика кількість і таким чином замахів на життя, він відрікався від протестантської, ну все це буде, як кажуть, окрема історія. Для Катерини Медичі було важливо зберігати, перш за все, статус королеви матері і намагання таким чином підтримувати статус Франції як культурної країни. Адже завдяки ініціативі Катерини Париж знову розвив як культурний центр. Також не менш важливу увагу приділялося замкам на березі річки Луари, в тому числі в місті Буа і та Шеноні. І все ж таки в даному випадку Катерина здійснила ще один не менш важливий архітектурний крок, а саме в цей час було збудовано палац Тюльрі, один із найкрасивіших палаців на той момент поруч з Лувром. Проте він не зберігся, але сад, який розташовувався поруч з ним, можна сказати, радує по сьогодні усіх туристів, які відвідують Париж, а саме Лувр. Звісно, роки йдуть, здоров'я, скажімо так, погіршується, взаємовідносини між дітьми теж становиться не краще, оскільки в даному випадку Катерина як осуджувала свою доньку Маргариту, яка не жила з Генріхом Наварським, взагалі її коханця, а також свого сина Генріха III, який таким чином відкрито став боротьбу з католиками протестантами. Звісно, це не покращило її фізичного стану, оскільки він якраз, можна сказати, погіршився із віком, а ще не менша важлива причина в тому, що Катерина Медичі полюбляла дуже поїсти, і все-таки це впливало на її фізичний стан, і це призвело до того, що розвивалася у неї, як кажуть, серцева хвороба. І вже в ході якраз днів барикадів 1588 році, коли Генріх III збіг до Парижу, Катерина знаходилася у замку Блуа. І там вона дізналася про трагедію, що сталася у грудні 1588 року. Вона була шокована тим, що Генріх вбив, можна сказати, за його наказом було вбито члена католицької ліги Генріха де Гіза. І здавалось би, ця смерть би дала би популярність королю, але вона ще, як кажуть, ще більше викликала ненависть, особливо серед паризьких католиків, до династії Валуа, особливо до Катерини Медичі. І, звісно, в цьому ситуації в неї викликало шок, це все це вплинуло потім на здоров'я. І у січні 1589 року, 5 січня, вона помирає від запалення легенів. В той час це була фактично невиліковна хвороба. І це, звісно, таким чином викликає великий шок серед простих французів. Навіть було сказано одну цікаву фразу, що вже немає тієї доброї королеви, яка могла би таким чином налагодити мир. Звісно, така оцінка певним чином є справедлива, адже Катерина Медичі, попри свій історіографічний образ Чорної королеви, вона здійснила великий крок і намагання зробити мир, як у самій Франції, налагодити економічний розвиток, а також зробити важливий крок в розвитку французької культури. І в цьому не менш важлива є заслуга самої королеви-матері. Я сподіваюся, що все-таки велике вивчення самого дослідження самої біографії королеви матері певним чином розкриє багато цікавих невідомих сторінок життя самої Медичі. І це таким чином зробить її образ ще більш, як кажуть, виважений та об'єктивний і справедливий. На цьому наша лекція підійшла до свого завершення. Я вам дякую за увагу, бажаю міцного здоров'я і гарного настрою. До нових зустрічей!